А скажіть мені, будь ласка, як пане юристи в тому числі, так. Це питання виникло сьогодні, вчора, позавчора, ні. Рівно рік тому ми збиралися на Майдані, це було 28 жовтня, там був і пан, до речі, Назарій. Рік тому ми говорили і били всі дзвони, що ця проблема є. Після того управлінськими рішеннями, поганими, непоганими, запустили те. Три тижні тому було холодно, три дня було холодно. Ми знову ж зібрали, запросили, в тому числі і голову облдержадміністрації. Так, я був в нього особисто на прийомі. Тоді три дні було холодно. Вибачте мені, і була мінусова, майже мінусова температура. Мінус 8 вже було менше, ніж 8 загальна добова. В той самий день, коли ми то проводили. Товіче. Люди зібралися, люди були готові. Ми вам збили в набат і казали, приймайте рішення. В понеділок, якщо б відбулося ТБ НС і введено надзвичайну ситуацію, це ви питання було вирішено. Є інше питання. А облдержадміністрація, і ви, пан Назарій, ну ви ж весь час цим питанням займалися. Це ваш безпосередній обов'язок. Тепер винні депутати Новороздільської міської ради, які, в четвер хотіли це прийняти. Нормальне рішення. Виявляється, міського голови немає, тому що він захворів. Я його теж розумію, він почитав бюджетний кодекс, розумієте? Ну, він... Але пан Ігор казав, що відповідно до бюджетного кодексу можна, можна передати бюджет. А якщо ті гроші 31 грудня, яка десь обласна рада, яким дамо ми з бюджету? Це питання правоохоронних органів, якщо вони повернуться. Це не ваші питання. Ні! А договір хто підписує? Я не хочу. Це не моє питання як депутата міської ради. Катерина, я хочу більше сказати. Якщо навіть і грант цих коштів не поверне, міський бюджет споживає набагато більше тепла. Як споживаєте тепло? Школи? Я це теж пропонував нашим депутатам. Тобто, що саме? Бо ще не ясно. Що ви можна їм не платити за послуги? Дивіться, школи споживають теплоносій, так само садочки теж теплоносій. Відповідно, виникає заборгованість перед гарантом. Можемо зробити взаємозарахування. Це не 1 мільйон гривень. Розумієте? Тобто тут немає нічого страшного. Можна спокійно позичити ті кошти приватній структурі. Саме Єврейська районна рада через... Позичаємо приватні структури, якщо навіть вона і не буде в змозі повернути, що ми прописуємо в договорі, ми їм не проплачуємо за теплоносій, за постачання тепла в школи, в садочки, і пізніше ми зробимо взаємозарахування. Ну, тоді от слухаючи вас, ви резонно говорите, я не розумію, чому відмовлятися від грошей, які дають отак от. Я вам більше у нас аналогічне питання. Я вам більше скажу. В новому роздолі. Якщо я бачу проблему, мені пропонують її вирішення, я не маю своєї альтернативи, то чому не скористатися цим? Я більше скажу. В новому роздолі питання не буде вирішено до тих пір, поки не буде введений надзвичайний стан. І не перебрано все управління на себе. Бо тому, що там буде пінг-понг бавитися, одні будуть кидати м'ячик. Так вже зараз пінг-понг. Вже почався, і він буде продовжуватися, і воно питання не вирішиться. Катерино, я от скажу, от знову ж таки, повертаємося до річниці, тут... чому Новояворівську краще. Тут я тут дві такі, один жартома скажу, а один цей. Перше, то, що Анатолій говорить, а чому ми, давайте на це. Я був на зустрічі з депутатами, вони кажуть, та це не наша відповідальність, взагалі ми є депутати, та пішли ви бавтеся самі. Ми даємо їм ресурс. Новояворівська ж не каже, ні, хлопці, забирайте гроші, робіть, мастіть собі голову. Вони взяли. І районна рада чомусь не боїться відповідальності, взяла. Обласна адміністрація, голова адміністрації своїм підписом, розпорядженням бере на себе відповідальність, виділяє кошти. Він ж теж несе за кошти відповідальність з обласного бюджету. І, будь ласка, цепочка є, працює нормально, готові люди отримати зарплату, приступити. В новому роздолі зовсім інша ситуація. Там є багато, будемо відверто говорити, групи різних вплив, депутатів, які перебувають під впливом, під певним впливом. І вони живуть на подвійних зарплатах, скажімо відверто. І вони говорять, та ні, не треба, будемо пінг-понг, хай буде ситуація. Ми відмовляємося. Але я не хочу вірити в те, що депутати нового розколу проти народу і проти людей, які їх обирали. Коли мені пані Ірина на засіданні, я перепрошую, пан Назар, чітко говорить, що я жодних документів підписувати не буду. І так ви говорите про відповідальність. Як ми це маємо сподіватися? Вплив олігархів на депутатські групи. Заговорили про цікаве і різко забули.